Потрапили сюди там люди, от там з Італії, з Голландії, з інших країн. Наші... Які в чому їхній інтерес? Це наші волонтери. Вони приїжджають по європейській волонтерській службі до нас в організацію. Так, це дві організації: наша Поділля і Пангея. І в кожного свій проект. Зазвичай вони приїжджають на 9 місяців, окрім того, що. Окрім того, що вони сюди можуть приїхати, вони ще 9 місяців знімали різні відео про Вінницю, про життя в Вінниці, про людей в Вінниці, виставляли це на YouTube-канал, розповідали таким чином іншому світові про життя в Вінниці. Ну і потім ми їх запросили сюди, до стіни, і тут ми обмінюємося культурними традиціями. Так? Чогось ми вчимося з місцевих, чогось ми можемо дати. Там ззаду ми будуємо екологічний туалет і екологічний душ, ну і це буде такий наш екологічний експеримент, який ми хотіли би подарувати, не знаю, сільським жителям цілої України, що можна в сільських умовах мати хорошої якості туалет без жодних запахів, який там легко обслуговується і не потребує там жодних якихось додаткових фінансових супервливань. Скажіть, будь ласка, наші друзі з ЄС як от сприйняли стіну? От тут, я розумію, така хата була вже, де ніхто не жив. Це для них були якісь певні такі джунглі посеред України? Ну це ж не те, що джунглі. В принципі, тут навіть для нас з Вінниці це село виглядає досить консервативним, якщо можна так сказати. Так. І ясно, що для Голландії там, чи для Італії це село не те, що там консервативне, воно суперконсервативне. Але для багатьох із них, от в них були такі асоціації, що це село, тобто це приблизно так жили їхні бабушки, дідушки, ну, в їхніх країнах, ну, десь приблизно в такої якості. Фактично вони повертають сюди якихось першого витоків, так? Знаєш, бабушка, може, щось розповідала, як вона жила, як вона ходила з відром по воду, і от, ну, от вони тут фактично перенеслися. А їхні реакції на глиняну цю хату, на мазанку, на такі речі, те, що вода з криниці, те, що туалети на подвір'ї фактично. Це, ну, в нас дуже хороші волонтери, в них немає якихось там, що о, ні, там це все погано. Ні, в нас тут дуже відкрито до нових цих вражень. Можна пожартувати, коли в Голландії будемо хату розписувати? Чи в Італії? Ми можемо запитатися там наших волонтерів, може якраз ми тут добре підвчимося і зможемо там щось нашими традиційними розписами зробити.